Ну, я не знаю, те або те, не знаю, або те. Щось однакове. Літати. Куди ти летів? Китай. Я там ніколи не була. Моя хрещена була, але Китай. Країн багато. Ти десь була за кордоном? Ну, була в Єгипті, була в Америці, тільки коли я була маленька, ще мама мене в коляски возила. А що б ти хотіла подивитися в Китаї? Які будинки там є, які, ну, щось там, на якісь, де гуляти, можна щось там. А китайську мову? Ні-ні. Буду в перший клас ходити, буду вчити. Буду на англійському. А ще хочу так поїхати, де англійською говорять. Ну, я не знаю англійську. А що б ти хотів більше вміти? Літати як так чи плавати як риба? Плавати як риба. Куди б ти поплив? До піратського корабля. Ого. Я бачив боюсь його. Піратів? Не боюсь. Я бачив один. Пірата бачив? Ні, я бачив корабель. Де? На пляжі. Черкас? Піратський корабель? Ну, в Єгипті. В Єгипті? Це дуже небезпечно. Ти не боїшся? Не боюсь. Ну, от поплив би ти до них, і що б ти робив? Подивився б, що в них. А якби вони тебе взяли в полон? Потім би мами з папи просили викуп за тебе. Ого, а ти такий сміливий? Угу. Їх же там багато, а ти один. Ну і що? Ти супермен? Літати, як птахи. А чому? Тому що я хочу, ну, тому що я вже давно це мечтала, дуже мечтала, щоб в мене були крила гарні, я була фея, як пташка. Ну, і літала, я хотіла подивитися весь город. Черкаси? Так можна Черкаси пішки їдити, і на машині можна побачити. Ну, я хотіла весь Київ, там все побачити. Україну хотіла побачити? Да. А якою пташкою ти б хотіла бути? Я хотіла би стати синичкою. Да, вона така маленька, міленька. Вона навіть мені на руку колись залітала. Мені одна тітка допомогла, я її обкормила, а вона мені відчуляла. Прям це сіла. Ну, я спочатку боялась, тому що вона була трошечки больна. Вона мене щипала.